На Дністровському водосховищі були затримані порушники на плавзасобі, які займалися незаконним виловом водних біоресурсів. Серед іншого було обнаружено в них червонокнижний вид риби верезу причорноморський, що відноситься до Червоної книги України. Один з порушників пред'явив посвідчення громадського інспектора екології. Став на сьогодні направлений запит, чи дійсно він є їхнім громадським інспектором чи ні.